Ось дивіться, українці, не тільки враження складається таке, а логічний висновок, судячи зі стародавньої, старожитної ідеології, що вони п'єпшуть хасвами, німців самих, від Чезаре Ламброзо, там, де генетичні гени, злі гени залишаються в людях, і навіть від самих Другої Жеші, що дурна кров, зла кров, дика кров, якби напівтварина, злочинна кров, деліквентна кров, коли людина не християнин, це вже від мене, коли не християнин, коли людина передає цю кров з поколіннями і далі передає це зло, генетично утворює зло і розповсюджує через родини, через культуру дегенеративну, деліквентну, з вихованням і тому подібне. Тобто виходить з цього-всього висновок. Але ж ми ж знаємо, що таке філософія Артура Шопенгауера і інших, і тому подібне. Це щось трішки, хоча Артур Шопенгауер більш наполягав на християнському відносину створення людської культури нормально і тому подібне. Тобто, з цього-всього виходить один висновок, що електорат АФД, альтернатива, як би так сказати, для Німеччини, і електорат Сари Вагенкнефт цілком створений від зґвалтованих російськими дикунами, жовнежами, солдатами і тому подібне, німецьких жінок, котрих зґвалтили в самому чи Берліні, чи взагалі мільйон. І ця зла кров нікуди не дівається. Кремлівська ця отрута, яд. Вона перетворюється і несеться злом, розповсюджується і умножається. Злом в наступних поколіннях. Ось так от. Виходить, що злий через цю саму ідею, теорію генетичну, виходить, звідки тоді в німцях така кров дурна. Зла кров, бьозе, блонд. Від росіян, котрі зґвалтили німців, побивали, гвалтували жінок і тому подібне. Оця кров і передалась для АФД, проросійської чуми, і Сари Вагенкнефт, теж проросійської, прокремлівської, деліквентної, комуняцької чуми. Такі-то висновки. Дуже логічні, як на 2 плюс 2 логіку.